Спершу вони тішили око, а тепер грітимуть тіло. Хмельницькі комунальники придумали, як повторно використати новорічні вже відпрацьовані ялинки. Викинуті на смітник деревця збирають, а потім відправляють на спецмайданчик, де подрібнюють на щепу. Перероблену хвою планують пустити на обігрів Хмельницького притулку для тварин та лазні номер 1. Кажуть, подібні методи утилізації ялинок економічно вигідні. От взяти підприємство, яке підпорядковане конкретно спецкомунтрансу, це притулок тимчасового утримання тварин. Ми економимо на самих, скажімо, дровах, які ми спалюємо для того, щоб обігрівати приміщення, от, використовуючи цю щепу. Вона якби по своїй структурі доволі добре горить і, в принципі, дає температуру. Єдине, що її потрібно використовувати, спалювати в перемішку з іншими твердими породами дерев. Комунальники кажуть, сировини нині вдосталь, бо сезон переробки на піку. Тож готові навіть поділитися щепою з усіма охочими. На сьогоднішній день ми можемо надавати абсолютно в будь-яких кількостях, тому що зараз якраз почнеться піковий період, коли мешканці будуть виносити ялинки з своїх помешкань. Водночас подрібнювати будуть лише ті дерева, які використані населенням. А от до тих, що не встигли продати підприємці, діла не матимуть, бо не уклали угоди на переробку, кажуть комунальники. А ще нині вивчають можливості щодо компостування відпрацьованої новорічної хвої. Юлія Астафурова, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.